Доброго дня громадянам України. Ми хотіли наголосити на одному важливому пункті процесу мобілізації та демобілізації людей. Зокрема, щодо підвищення в лапках соціальних гарантій для осіб, які демобілізуються, та збереження їм їхнього робочого місця. Ми нічого не маємо проти соціальної гарантії у вигляді забезпечення права на повернення на робоче місце, з якого людина була призвана до лав Збройних сил чи інших військових формувань. Проте ми вбачаємо великі ризики для бізнесу мати обов'язок сплачувати заробітну плату для цих людей протягом 18 місяців. Це вдарить перш за все по малому та середньому бізнесу, адже витримувати фактично 4 зарплати, втративши 2 людей на фірмі, це доволі складно. Більшість із цих підприємств буде закрито або перейдуть на нелегальні форми оплати праці. Ми наголошуємо, що ідея забезпечення безпеки як громадян, так і держави, і обов'язок покладається в першу чергу на саму державу. Для нас ідея полягає в наступному. Ми пропонуємо державі забезпечити нормальну заробітну плату для тих людей, які виконують свій військовий обов'язок на фронті. Платіть людям достойну заробітну плату, і у вас будуть черги під військоматами, які в такі тяжкі часи для країни мають проблеми, в тому числі з безробіттям. Платіть 18 тисяч людям, які перебувають на фронті, і у вас будуть мільйони бажаючих вступити до ваших військових формувань. Не потрібно ховатися за спину бізнесу. Бізнес і так на межі, зважаючи на наявність військового конфлікту з Російською Федерацією. Окремо хочу зазначити про проблеми територіальної оборони, адже у нас багато хлопців, які записалися туди, вважають, що вони виконують свій військовий обов'язок, хоча це не так. Підрозділи територіальної оборони наповнені людьми, які хочуть відкосити від військової служби і перебувають там просто сплативши певну суму грошей, перебуваючи просто в списку цих підрозділів тероборони. З метою, щоб ці підрозділи тероборони запрацювали, а люди, які безпосередньо, відповідно до закону України про оборону, відповідають за це, а це голови облдержадміністрацій, мною та народним депутатом Семенухою було подано спеціальний законопроект щодо підвищення адміністративної відповідальності голів обласних державних адміністрацій у сфері реалізації норм положень закону про оборону у сфері територіальної оборони. І третє, подумати разом. Треба подумати про те, що боєздатність і ефективність використання тих чи інших військових підрозділів є сумнівною на сьогодні, адже багато військових завдань не виконується взагалі. Ми пропонуємо подумати і президентові, і комітетові з питань безпеки і оборони над ідеєю запровадження приватних військових компаній. Насправді ця ідея вже зреалізована, просто вона має форму підрозділів, які закріплені за тими чи іншими силовими структурами. Якщо це буде нормально, цивілізовано, з отриманням ліцензії, з отриманням, з проведенням перевірок таких військових формувань, зі зберіганням зброї окремо від цих підрозділів до моменту виходу їх на бойові позиції, це цілком цікавий і працездатний, дієздатний інструмент для збереження нашої територіальної цілісності. Дякую. Доброго дня, Наталія Новак, блок Петра Порошенка. Я хочу сказати, що сьогодні найважливіші люди для країни – це ті, які сьогодні захищають нашу державу. Це ті, які мобілізовані і завтра також встануть в строй і будуть захищати нашу державу. Як же держава ставиться сьогодні до цих людей? Ми знаємо, що зарплата плюс-мінус людей, людини, яка мобілізована, це 3 тисячі гривень. Той, хто знаходиться на передовій, вона збільшується вдвічі. Якщо ми знаємо, людина знаходиться на службі цілодобово, вона мобілізована, поділимо 3 на 24 тисячі, на 3, тобто це 24 години, робочий день 8 годин, то така людина мобілізована сьогодні отримує менше мінімальної зарплати. Це ганьба. Це ганьба. Тому сьогодні людей, які призвали і у яких вдома залишилися малі діти, батьки,
дружини, як вони можуть сьогодні воювати на фронті, так, коли вони знають, що вони не можуть забезпечити свої родини. Тому держава не може так ставитися до захисників вітчизни. Треба сказати, що сьогодні, вчора ми прийняли закон про соціальний захист і мобілізованих і демобілізованих. Дійсно, робоче місце треба зберігати за людиною, яка пішла на фронт чи яка пішла в ряди армії. Але коли ми кажемо, що зарплату повинен платити бізнесмен, це неправильно. Бізнесмен, бізнес повинен сплачувати податки, а функцію оборони держави повинна виконувати сама держава. І сьогодні є малий бізнес, де дійсно працює, наприклад, 4-5 людей, два із них мобілізували. І тоді просто бізнесмен стоїть перед вибором, чи йому дійсно закрити бізнес, бо він не зможе вижити. Тому сьогодні держава повинна на себе взяти ці видатки. Зарплата одного мобілізованого повинна бути, як на мій погляд, менше 10 тисяч. Той, який знаходиться на передовій, зарплата повинна бути вдвічі більшою. І тому сьогодні, коли держава чесно буде ставитися до людей, які сьогодні захищають всіх нас, тоді і люди, які знаходяться на передовій, будуть дійсно спокійними і будуть чесно ставитися до своїх обов'язків. Я погоджуюсь з Павлом, що у нас сьогодні є проблема з мобілізацією. Багато людей не хочуть йти на фронт, тому що вони знають, що сім'ї залишаться без них, у них можуть нема кому буде їх утримувати. Тому сьогодні, коли ми дійсно встановимо належну оплату тим людям, які мобілізовані, це може частково вирішити проблему з мобілізацією. Тому сьогодні ми вважаємо, нам треба переглянути ці норми, коли Кабмін, проголосувавши вчора рішення про соціальний захист мобілізованих і демобілізованих, я вважаю, що Кабмін припетляв, тому що сьогодні не розроблений порядок повернення коштів тим підприємцям, які сплачують зарплату мобілізованим. Таким чином, держава в черговий раз сподівається, що вона там не сплатить компенсацію підприємцям, а тут буде платити мінімальну зарплату. Дешевої армії не буває. І тому ми повинні поважати і цінити належним чином тих людей, які сьогодні встали на захист нашої батьківщини. Ви знаєте, я часто спілкуюся з військовими на фронті і по телефону, і при безпосередніх зустрічах. Вони говорять насправді про три концептуальні проблеми. Всі інші, вони похідні. Це гроші, це озброєння і третє – це зв'язок. Три речі, які забезпечать бажаючих йти захищати свою державу. На сьогоднішній день я особисто вимагаю від уповноважених органів виконавчої влади проведення нормальної, ефективної інформаційної кампанії щодо проведення мобілізації. Зрекламуйте військову службу правильно, донесіть меседжі, прорекламуйте заробітну плату та соціальні гарантії так, щоб людям це було зрозуміло. Адже на сьогодні багато є ідей і багато зреалізованих ідей у держави для того, щоб поліпшити бажання людей йти та захищати нашу державу зі зброєю в руках. Я критично наполягаю на проведення нормальної інформаційної кампанії. Дякую. І ще одна я би додала, що на що скаржаться, це не на непрофесіоналізм командування. Хотіли би бачити командирів нового зразка, які б дійсно були молоді, професіональні, були патріотами батьківщини. І ще, крім для соціальних гарантій, треба додати, це страхування життя. Тому що коли кожен мобілізований військовослужбовець буде знати, що життя його застраховане, і що сім'я не залишиться без засобів для існування, це дійсно буде йому якась гарантія для впевненості у завтрашньому дні, у майбутньому своєї сім'ї. Багато проблем ми готові і піднімати, і вирішувати, і запропонувати кроки до їх вирішення. На останній зустрічі з президентом нам було обіцяно комплексну зустріч з військовими, депутатами, що прийшли з війни, з залученням експертів. Якщо протягом 10 днів цієї зустрічі не буде, ви мене побачите оголеним, і я буду ходити тут для того, щоб президент бачив, що він не виконав своє зобов'язання перед депутатами. Дякую. Я Павла підтримую, голитися не буду, але його буду підтримувати морально. Дуже дякуємо, брифінг завершено.